Жовта зона карантину в Одеській області стала першим дзвінком до можливого перенесення дати виборів. В Одеському комітеті виборців України заявляють, що до волевиявлення громадян готові, але існує ціла низка факторів, які можуть вплинути як на проведення, так і на результат. Передусім, це психологічна сприйнятливість виборців, які у зв'язку з карантином схильні до маніпуляцій політиків. І тепер замість традиційної гречки методами задобрювання людей можуть стати маски і антисептики. Також на вибори може вплинути укрупнення районів області. Через цей фактор істотно скоротиться кількість дільниць. За словами експертів, цьогорічне волевиявлення стане найскладнішим за всю історію. Це пов'язано з тим, що місцеві вибори об'єднують багато процесів. Местные выборы у нас всегда были сложные, а эти будут сложными, ну, наверное, в кубе, потому что, во-первых, пандемия, то, о чем я говорил, это политическая, психологическая уязвимость, состояние стресса, психологическая уязвимость избирателей, это раз. А второе, это экономический кризис, социальный кризис. Третье – это бардак с законодательством. У нас до сих пор до конца не устаканены правила, по которым будут проходить выборы. Не на все вопросы мы имеем ответы, и мы имеем опасность того, что еще в процессе правила могут меняться. Цьогоріч вибори стануть рекордними за кількістю кандидатів, каже Анатолій Бойко. Також цього року особливу увагу приділили гендерним квотам у партійних списках. Що ж буде з тими, хто цих правил не дотримається, поки невідомо. Нагадаємо, місцеві вибори заплановані на 25 жовтня цього року, а офіційна передвиборча кампанія стартує вже з 5 вересня.